відставку, Варішу. Ми добуду латку гадру. Подробники, а далі? Это вудка грудок. Это не там живат, колишто неделька от дрибай дюра. Зато Вариш комісар, валишто ед вас акато. Ено подшадай всем реколку. Или покончили шкали розников. А дули мауаши, веч то Ильо Акристков мачко мол. А да ме традеш. Ну, послал рапорта аж Вариш комісар. Поповдя. Так, Варишу, ми вас чекали. А тайчот акаристан гомна, як контро гондра, аж каргатка. Меномяно комісар Андреєв. А в'єбєр открічто ваш актув, ед лішто аж політська рознішко. Ето баньом аж ви інформації ілі. Посукати данези, засад валидньо шая дитєлства, а роднія ет машину раздаєві. Отлично, ачліта! Подечлі рука, ето просіте арбачнєйто шая дитєла на контрол гондра. Ефтіо ет шаяду, ач акаристанська, шая дитєле валидні документи. Пропсіть гену указацная всім карам. Патрик, а кровротай!